Привіт, друзі! Ви на каналі Face News, і сьогодні з нами замечательный человек, мой сосед, я его знаю уже давно. Зовут его Вячеслав, он занимается волонтерством уже, наверное, последние лет 5 или сколько, Слава? Ні, я займався волонтерством тільки перші 2 роки війни, першої війни. І зараз цю війну тільки там буквально півтора місяці. Все інше, я є підприємець, в мене є свій бізнес. От, це взагалі далека тема від мілітарі. Давай в двох словах спочатку поговоримо о том, що ти хочеш зараз донести тезисно, а потім пойдемо шире, как бы будемо говорити вже о конкретиці. Ну, питання в чому? Я хочу, щоб люди, в принципі, задумались над тим, що таке дійсно волонтерська допомога, тому що є дуже багато міфів і таких трошки фейків, от, які, на жаль, роблять так, що люди, які дійсно воюють просто голі і босі, в прямому сенсі, а люди, які подалі від нуля, вони там ходять красиві, там тактикульні, каски Торде, там каліматорні приціли, на них йде там всякі там купа допомоги, вони їздять на джипах. От. Але, на жаль, на ноль більшість цих людей вони не виходять. От. На нулю, там, де воює піхота, і в першу чергу це Збройні Сили України, частково ССО, я просто знаю конкретні підрозділи, от. Але частково тільки. На нулю є тільки піхота, тільки піхота Збройних Сил України, в більшості, може 95%, не побоюсь цього слова, сказати, що на нулю воює тільки піхота. До тих людей, до цієї піхоти, не доходить допомога, ви не можете їм дозвонитись, ви не зможете з ними просто так зустрітись, тому що ці люди виключають телефони, вони виходять з передка там буквально на 1-2 дня помитися, посидіти на першій лінії, там, де контрольно-спостережні пункти, куди там волонтери їздять, ну, дуже мало. Там є прильоти, там є обстріли, не в такій кількості, як на нулю, звісно, але є. Ці люди далі першої лінії просто зайти не можуть, вони не мають змоги зв'язатися з волонтерами, навіть якщо вони це зроблять. На жаль, волонтери потім вони не зможуть з ними тримати контакт аж ніяк. Тому тут треба певна підготовка для того, щоб цих людей якось забезпечити. На жаль, цим ніхто не хоче займатися. В тому числі і великі фонди. От. Великі фонди вимагають таку систему якби допомоги, як ти в штабі повинен поставити печатку. І після цього ці фонди якби везуть самі, да, часто буває так, напередок, типу, якби цю допомогу. Але тут є один нюансик. От. Є люди, які дуже близько знаходяться в штабі до тієї особи, яка має печатку. І виходить, що тільки ті люди, які якби труть і дружать з цією людиною, яка з печаткою, тільки ці люди можуть отримати в нормальній кількості допомогу. І зазвичай, як ви розумієте, це не ті, що цілими днями мають втрати, сидять на нулі. От, постійно втрачають якісь речі, там, у них постійно якісь мінуса, скажімо так. Це не ті люди, вони не дружать зі штабом, тому що зі штабу у них постійно якісь тьорки, проблеми. Вони постійно щось вимагають від штабу, їх постійно кидають в якісь там дупи. У них немає, на жаль, можливості дружити зі штабом, отримувати ці печатки, от, отримати там машину, ще щось. Навіть якщо у них є люди, які хочуть допомогти, повноцінно робити спілкування з цими людьми вони аж ніяк не можуть. Тому вони сидять голі, босі, в самих, вибачте, піздерезах, як би. От. Вони там раді просто мінімальному якомусь там довольствію. Є певні командири, їх дуже мало зустрічається, там ротні, там, не знаю, комбати навіть, які дійсно вони працюють з волонтерами і все віддають хлопцям напередок. Це бойові такі командири, їх дуже, на жаль, мало. Коли справа йде про штаб, про роботу зі штабом, там у людей трошки інше бачення, комунікація з людьми на нулю в них, ну, буває дуже погана, зазвичай, скажімо так, постійні конфлікти. Тому, на жаль, коли ви допомагаєте і хочете перемоги, то ви не робите це
ефективно, якщо ви допомагаєте тим, хто знаходиться не на нулю. А на нуль в більшості випадків люди навіть не можуть доправити чогось. Вони не мають комунікації з тими воїнами. Тому, коли ви допомагаєте, якщо ви хочете перемогти, вам в першу чергу треба допомагати тим, хто на нулю. До тих людей достучатись дуже важко. Всім іншим ви робите перемогу ближче. Ви просто комусь щось, п'ятий, десятий тепловізор кудись там передаєте. Вам здається, що це є допомога в нашій війні. Але, на жаль, це зовсім не так. Зовсім не так. Якщо людина постійно на зв'язку, якщо вона має легкий доступ к пересуванню там між селами, якщо вона там постійно щось там посміхається, в неї все нормально, інтернет працює, то тут в більшості щось не так. Тобто ті, хто на нулю, з ними немає зв'язку тижнями. Немає зв'язку інтернет, немає зв'язку такого звичайного. Вони не можуть просто так виїхати за далі, чим перша там лінія або контрольно-спостережний пункт, тому що вони постійно їх просто в самі сраки закидують. От. Тому, якщо ця людина не така, дуже сильно подумайте, кому ви допомагаєте і навіщо. По-перше, і по-друге, це, на жаль, от великі фонди, вони вимагають оці заявки. От. І виходить, що отримати допомогу може тільки той боєць, який добре тре зі штабом, з людиною, яка спочатку. На жаль, це такі реалії. Слава, что ты предлагаешь? Как людям поступать или как ты предлагаешь поменять систему и сделать ее лучше? Критиковать как бы это правильно, но всегда еще хорошо что-то предложить. Ты, если уже с ней взаимодействуешь, наверняка какие-то есть предложения. Ну, как по-твоему? Да. Я там, где я катаюсь, под Изюмом, також катаются волонтеры великих фондов. Я их знаю. Ну, велика повага до них. Дякую вам. Звісно, ви дійсно так намагаєтесь передавати в руки допомогу. От у нас є там теж колега з фонду «Притули», от я з ним пересікаюсь постійно. От, і я розумію, що він теж якби, ну, він не може далі системи якби вийти за рамки, тому що, ну, є певна система постановки, типу, вони вимагають заявку від штабу, от, з печаткою. Тобто, ну от і звідси виходить, навіть якщо цю заявку він отримує, йому треба привезти особисто в руки, віддати цей тіплак або там командиру. Ну, зазвичай просто командир взводу, командир відділення, він знаходиться на нулю. Тобто він вже йому дозвониться. Тоді йому треба буде везти в штаб. Тобто він дасть ротному цей тіплак, цей там, не знаю, дрон. І, ну, виходить, що так як людина постійно на нулю, з нею комунікації нема. От. І виходить, що знов, якби, коли він попаде там в штаб чи куди-небудь, частина, на жаль, штабних командирів, частина, я не кажу про всіх, ну, реально є дуже круті хлопці, я їх дуже поважаю, бойові, по ним видно, що вони там і поранені, і вони постійно там на першій лінії, до хлопців постійно, і таких є достатньо, скажімо так, я не кажу про всіх. Але добряча така частина цих людей, от, які є якби в Збройних силах, там по вислузі років, там вони отримали таку посаду, не знаю, але вони, якби так сказати, вони не будуть возити на ноль хлопцям ці всі речі. От, тому що там на них і гонять часто, і в контрах вони, і конфлікти постійно. Я знаю по декількох бригадах, скажімо так, і там 95-й бригаді в першу чергу. Не хочу казати конкретні там прізвища. Є хороші, дуже серйозні хлопці, є і не дуже хороші, з якими, на жаль, комунікації навіть з перших слів там просто нема. Ну, тобто абсолютно. Навіть людина, якщо не знає тебе, вона просто вже там починає тобі грубити просто в телефон. Просто ти їм кажеш, що я ж привозив то-то, ми з вами за ручку здоровались. Та ти хто такий? Там просто з перших слов. Є такі люди, які просто не хочуть, якби, апріорі, щоб було якби не по їхньому. О, тобто і там слово волонтер там чи хтось інший для них якби так, як червона тряпочка. Ну, якби там зрозуміло, що він хто такий, йому там він в штабі сидить, йому не треба там тіплак там чи щось таке. А коли буде треба, то він напише печатку, в нього стоїть там печатка, скажімо так. Я пропоную, що я пропоную трошки виходити за рамки
такого от відношення по роботі тільки суто з заявками. Тому що, знову ж таки, повторюсь, що отримує допомогу суто та людина, яка дружить з тією, хто має печатку. По факту. Тобто тут мова не йде про те, що хтось там воює, там нагепав купу танків, там, да, там сидить на нулю. Мова не йде про таких людей. Тот, хто дружить з людиною з печаткою, тот отримує допомогу. Крапка. Розумієш? Тобто треба там якось задобрювати, ходити. Ну, мені треба теж таке робити, я тобі чесно скажу. Я там контакти, звісно, у мене частково є, там, от, я, звісно, там намагаюся це робити. Але знову ж таки, добре, я поставив печатку. Я замовлення зробив там онлайн. Тобто я заповнив це все. І потім волонтер, він отримав вже дрон, тіплак, наприклад, на руки, той волонтер від фонду. І йому треба тепер відвезти напередок. Ну так, да, ми все зробили, печатку зробили. А тепер напередок відвезти. Він тижнями буде визвонювати цю людину, яка на нулі? Чи його там зам, чи боєць у нього у зводі? Не буде він це робити. Він позвонить раз, два, три, п'ять. Розумієш? Не буде ганятись. Він віддасть ротному. І все. І на цьому все закінчиться. Тобто навіть якщо ми взяли заявку, розумієш? То комунікації з бійцем нема, бо він на нулі, він живе там. І може бути ще і 300 вже, не дай Боже, розумієш? Там немає зв'язку фізично, тобто, розумієш? От в чому проблема. І виходить, що на нулі люди не можуть фізично отримати цю допомогу. Там, де я їжу під Ізюмом, там в 95-й бригаді люди за оці 3 місяці два рази бачили волонтерів. І вони просто офігели, коли я приїхав там. Це я їх знаходжу, тих, хто там от напередку сидить. Знаєш, вони там передають, от там є такий Славік, доброта, коротше. От, коротше, позвони, привезе там рації, лопати, коротше, біноклі, там, те, що треба. Розумієш? Ну, я не вожу там, якісь планки, каліматок, всяку фігню. Піхота, я займаюся суто піхотою. От суто піхотою. Я в них питаю, хто перед вами ще є? Де спецсорок? Де спецназ? У нас тут таких нема. Вони приходять, ну я не хочу на всіх казати, бо я знаю спецназ, які дійсно там відпрацьовує, як би так. Але каже, приходять, ми в таких умовах працювати не можемо. Розумієш? Тобто, виходить, що наш спецназ, ну я знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення. Я не хочу на всіх показувати пальці, бо я знаю, що є такий спецназ, який дійсно працює. В Херсонському напрямку ССО. Там хлопці сидять просто під кулями. Я це знаю, там, наприклад, цей напряму, там, де піхота, от, 95-93, там, на жаль, я питаю, де спецназ? Ну, якби, я ж хто такий? Я волонтер, я просто, ну, знаєш, свою голову забити лишню інформацію. Мені просто цікаво, чому трактористи, програмісти, озброєні лопатами, тобто сидять на нулю і тримають лінію фронту. Розумієш, як, ну, як кажуть, як м'ясо, да? А з ними поряд немає тих досвідчених людей, які по 15-20 років ну, якби, проходять службу. От. Ми в таких умовах працювати не можемо повноцінно. Це така от... Я питаю цих хлопців, на жаль, от така от, такі от реалії. А спецназ за рахунок бренду, за рахунок такого от свого якби самого існування, може, він отримає і машини, і тіплаки, і все, що хочеш, розумієш? А на нулю оце є в кожного максимум третього, четвертого, розумієш? Оце просте. Це ж must-have, ти должен да. В першу чергу окопатися і вижити, як без лопати це можна зробити. Тобто наше государство навіть лопату не дає? Спочатку були лопати. Потім так от закінчились. Чому? Пояснюю. Представ собі, коли мова йде про піхоту, наприклад, от чому на них всі показують пальцем, вони все проїбуть, вибачте за мій французький. От. Пояснюю. Коли сидить там, не знаю, десь в секреті якийсь спецназовець чи хтось там інший, до нього просто так не прилітає. Просто так до нього не прилітає. Якщо його позицію тільки вже там вона демаскована, то до нього щось там прилетить, і він вже на той момент спетляє вже далеко. Повинен спетляти. Розумієш? Тобто, щоб до нього прилетіло, це, ну, він вже якби програв, його вже майстерність закінчилась, якщо до нього прилітає, розумієш?
Тобто йому там робити вже нічого. То піхота, вона просто живе під градами, кулями, під градами, в першу чергу, просто за рахунок, ну, під обстрілами. Вони просто живуть. В деяких випадках буває 2000 снарядів прилітає по позиції за день. Ну, розумієш? І хлопці живуть там, повинні бути там 3 дні ротація, і вони міняють один взвод, інший міняє. Ну, знаєш, ти, голова там трошки починає варити вже погано після такої кількості обстрілів. А у нас хлопці сидять тижнями, розумієш? Тому що, ну, справді бойових, які не залишать позицію, ну, їх не так багато, скажімо. От. І виходить, що спецназ прийшов, ушов, образно кажучи. То ці хлопці, вони сидять на нулю. І, звісно ж, їх по ним працюють там дуже серйозно. Ну, і що? Він чує звук. Він що, буде хватати оце все, що в нього там навалено, і бігти? Ну, це ж цей. Він просто біжить. Воно прилітає, і цього вже половини нема. Один обстріл. В тиждень оце може втрачатись шаленими темпами. Тепліки, квадрики, все, що хочеш. Тому що це ноль. Розумієш? Всі інші там, ну, я не хочу, знову ж таки, показувати пальцем. От я, наприклад, ТРО. От, я не хочу, знову ж таки, когось ображати, але ТРО сказали, я тут працювати не хочу, і воно пішло, образно кажучи. Розумієш? Да, там може хтось не піде, може залишиться. Да, є такі, я знаю серйозних хлопців, там працюють, і в Сєвєродонецьку знаю, і там в Харківській області знаю таких хлопців. От. Але вони захотіли, вибачте, в мене там, мій особовий склад несе там втрати по багатьом там. Коротше, ми не можемо тут працювати. І вони відходять. Захотіли, відійшли, захотіли, підійшли. У них свободи більше, розумієш? Більше свободи. То оцих тримають як в клітці ЗСУ. Як в клітці. Вони далі першої лінії, якщо вийдуть, там така прилетить піздюліна, вибачте, за увагу. Ну, тобто там пісець буде там просто там, ну, по повній програмі, розумієш? Вони живуть ноль, трошки перша лінія, КСП. Ноль, трошки, все. Вони не бачать, розумієш, цього світу. В тих фарбах, в якому він є. То у інших, які просто можуть поїхати там в районний центр, які можуть там заїхати собі там в магазин, розумієш? Це не так. Ці люди в клітці сидять, піхота, розумієш? Їх далі першої лінії не пускають аж ніяк. От я зараз там хлопцям привезу автомобіль, от ви побачите, яка істерика буде там на цьому. Я вже відчуваю. Але якби що, я хочу, щоб ці люди жили, ну, життям нормально, розумієш? От, тому, навіть якщо і держава це давала, і воно було, піхоті це треба постійно і кожного дня. Якщо вони кажуть, що був тіплак, і він вже пройобаний, блін, я матерюсь, звісно, вибачаюсь. Якщо був тіплак, і його вже нема, то так воно і є. 2-3 тіплака, може бути. Якщо в нього там, я привозив, такий наш волонтер там один купляє, Юра, плитоноски, такі саморобні, ну, вони такі кріпкі, з кордури зроблені, то за тиждень мені присилають ці плитоноски. Присилають ці плитоноски, рвані вже, лямки рвані. Тобто будь-яка там слабка частина в цих плитоносках за 5 днів у цих хлопців, вона просто виявляється аж отак от, на секунді, скажімо так. Тому цим хлопцям, піхоті, треба в 3-5 разів більше. О, те, що на них гонять, що вони постійно щось втрачають, да, тому що вони живуть під обстрілами постійно. І коли летить щось дуже важке, вони біжать, сламя голову, куди бачать, розумієте? Тому ці лопати постійно пропадають, рюкзаки постійно пропадають, їм постійно все треба, вони постійно голі босі, якщо вони воюють. Якщо вони не воюють, вони приходять чистенькі, вони завжди на зв'язку, у них завжди є інтернет, вони постять там щось в інтернеті постійно. Вони постійно щось там посміхаються, постійно можуть з вами побалакати, щось тут не так. От. То, що там на нулю працюють реби, радіоелектронної безпеки, такі спеціальні машини, які глушать просто зв'язок нафіг. От. І там на нулю є дуже серйозні потреби в кількох речах. От це я інша тема, яку я хотів би освітити дуже серйозно. Давай.
що може врятувати життя піхотинцю? На сьогоднішній момент є декілька речей, які просто міняють ситуацію з його життям дуже суттєво напередку. Перше – це лопата. Але щось всі подумали, що лопата будь-яка. Ні. Я дуже прискіпливо відношусь до цього інструменту, бо я знаю його цінність для піхоти. Що собою являє цей інструмент? Це перше, що треба піхотинцю, що це відкопати якби собі яму. Ями бувають різні. От, є піхота, яка тимчасово заходить на позиції, є піхота, яка утримує позиції. Так от, яка тимчасово заходить, вона облаштовує там невеличкі, скажімо так, 1.70 м, чи там взагалі там по 50 сантиметрів собі окопи. От. Фортифікаційні споруди вони такі серйозні не роблять. Це роблять вже піхота, яка утримує постійно позиції. Та, що перша заходить під артою, вони і штурмують, вони і утримують позиції. В них дуже важке завдання. От. Вони починають копати будь-який ландшафт, який треба от тут прямо. Прямо тут тримати позиції. А ландшафт буває різний. Каміння. От, наприклад, під Ізюмом там взагалі рижа така почва, знаєш, така вона глініста. Глініста, да. Коріння, каміння, глиняна почва. Це все просто так пробити важко. Ти навіть якщо візьмеш товсту лопату, але вона не має колений метал, який отак от дзвенить. Два рази ти гепнеш його по камінням, по корінням, і воно все в негодність перетворюється. А треба копати швидко, бо ти прибіг, ти окопався, і ти будеш жити. І чим глибша буде яма, тим довше ти проживеш. Там хлопці наші копають спеціальні окопи, називаються нори. От, якби це для того, щоб тебе в тепловізор орлан не бачив. От. Тож, тобі треба викопати. Якщо оця штука тебе підведе, то копати ти будеш довго і вірогідність того, що ти приїхав, якби дуже велика. Тому, коли ви берете лопату, вона має певні характеристики. Перше, це колений метал. Вона повинна отак дзвінити, дзеренчати, як так сказати, от, українською мовою. От, я... Якщо такий звук є, тобто закалка металу, вона достатньо висока. Отже, ви її коли заточите, вона при першому ударі об каміння або об коріння, вона не затупиться. Не затупиться. Це дуже важливо. Друге, це заточка під уступ називається. Тобто лопата, або ви самі точите її от по цьому от контуру наліво для правші. Вона повинна бути заточена дуже серйозно. Під уступ. От таким от чином. Видно тут? Може побачити, може не побачити. Ну, тут заточка вона є. Колений метал і заточка. Це для того, щоб рубати коріння, для того, щоб перерубати якісь певні гілки. От. Це все повинно бути гостре. Третє. Це лопата повинна бути не пряма, як оці МПЛ-50, якби радянський. Ну, це так. Важливо, але не дуже. А трошки вогнута. Чому так? Коли... Тому що коли ти копаєш, вона заходить якби під кутом, виходить, по дузі. Так от іде. І легше викопувати ці ямки. Тому що в цій лопаті МПЛ ти його вставив, і тобі треба додатково його відцей. Ну, коротше, додаткове зусилля. Це, звісно, на швидкість і на зусилля дуже впливає. От. То такі лопати, які мають кут певний, вони виходять по такій дузі. Тобто швидкість і зусиль набагато буде менше. Ти просто його всадив ногою, і вона заходить під, виходить, під дугою. Це такий аспект. І третій аспект – ручка ніколи, щоб не була фарбована. Оце неправильна ручка. Вона повинна бути просто типу, деревина. Ви потім її берете траву, бруд, отак от її обмазали, і вона у вас вже закамуфльована просто на 100%. От. А отут от вона дуже так скользить, коротше, і може просто натерти тобі все, що завгодно. То така ручка повинна бути просто біла, там сосна чи хвойні інші породи. Ніяких складних ручок це... Да. Що не треба купляти? Дуже хороше зауваження.
Отака проста лопата, міцна, ніяких додаткових механізмів, просто забудьте. Ніяких складних лопат, це просто лайно, яке викидаєте. Є там бундес лопати німецькі, ви їх зараз не знайдете, вони більш-менш нормальні, вони кріпкі. Там, да, ну, це окреме питання. Ніяких... Але там кошторис, тобто інше буде. Да. Такі лопати коштувати можуть 200-300 гривень. От. І інші кошторис, там, бундес лопатах, їх не знайдеш, і там ціни просто шалені. Ніяких механізмів, тільки прості такі от елементи. Суцільна ручка, суцільна лопата, держак. Все просто, там треба, щоб ти там розбивав каміння, розбивав коріння, глиняна почва, це треба буде робити швидко. От. І ця лопата повинна тобі просто бути суцільний такий, знаєте, продовження руки. От. А ці всі, ті, що я якось передав там одному пехотинцю, він мене там обматюкав за ці лопати. Ні, ну вони прості хлопці, я не ображаюсь, там, я розумію. Ну, от. Я купив оцю таке, як в цьому в епіцентрі з трьох елементів. Uh-huh. Складається, раз така там зручна, коротше. Вона важка, піпець. Тобто ці ручки, ці всі держаки, вони з металу зроблені. Вона важка, вона постійно розхлябується. Вона розсипається. Да, і вона розсипеться просто. Ви не зробите добре цієї лопати, розумієте? Це краще буде, ніж копати руками або шомполом. І такі ситуації є. Але ви цією лопатою не допоможете нікому. Тому дуже важливо, це оця штука, це перше, що рятує життя. Далі, друге, що рятує життя, це зв'язок. От. Типова ситуація, коли от, сидить піхота в окопі, вони навіть не стріляють, бо поки дійде до контакту з живою силою, там тебе криють артилерію, тебе криють, там потім танчик приїде. От. Арта трошки зачистила, вона собі думає така, ага, там кацапи сидять, думають, там вже нікого нема, можна йти танчиками, коротше. Вони пускають танчики. Сидить піхота, бачить перед собою танчик, а зробити нічого не може. Навіть якщо в них там у підрозділі є там ПЗРК, чи там міномет там якийсь там комусь передати. Тому що не працює ні телефон, ні зв'язок під ребами. Реби пускають такий якби канал по певній частоті, вони просто придушують певний сигнал більш потужним сигналом. Uh-huh. І виходить, що ти тільки включаєш там 165 МГц, образно кажучи, то вони туди пускають потужний сигнал, і твої рації, звичайні, такі як Powerfeng, аналогові, вони просто перебиваються. Канал, і ти нічого не чуєш. Хлопці кажуть, що отак от дві антенни отак ставили, і тільки отут от щось чули, щоб тільки щось передати під цими ребами. Тому вони просять зв'язок, вони просять всі там моторолки, зв'язків всі. Моторолок немає, ми розуміємо це прекрасно. Підійде будь-яка цифрова рація потужністю 5 Вт, от, в якій шифрування є 40-бітне шифрування. Всі цифрові рації, майже 5-ваттні зараз, професійні, полупрофесійні, мають потужність 5 Вт і мають 40-бітне шифрування, яке стикується з моторолками. Ну, моторолки, вони шифруються під 128-256 біт, але це треба додаткова ліцензія на це, я не знаю, чи є таке в штабах, чесно скажу, не готовий сказати. Але на 40-бітному шифруванні головне, щоб то була шифрований зв'язок. Обов'язково. Тобто, щоб рації підтримували шифрований зв'язок і мали потужність 5 Вт. І працювали на нижньому діапазоні VHF, так званий 136-174 МГц. Цей діапазон дозволяє обходити певні перешкоди, хвилі і досягати до там, приймача. От. Тобто, на дистанції кілометр такі рації під ребами дозволяють, в принципі, працювати, якщо це шифрований зв'язок і 5-ваттна рація. Чому так? Тому що аналоговий зв'язок, якби я не є зв'язківець, але загальні принципи я розумію. От, аналоговий зв'язок, він улавлює будь-які шуми. Тобто там робота мотора, тобто все, що завгодно. Біля холодильника ти станеш, і воно там буде перебитий цей канал, і ти вже почуєш там певні перешкоди. От.
Але коли мова йде про цифрові рації, вони передають зв'язок пакетами. Вони оцифрують, шифрують ті дані, які ти нам диктував, і потім пакетами передають. І вони, якщо бачать перешкоду, то вони її якби передають з паузою, поки не передадуть пакет. Розумієш? Рано чи пізно він буде переданий. От, якщо це там, ну, до кілометра, скажімо так. Якщо ви ставите режим роботи на дальню дистанцію, то тут вже якби витрачається більше ват, але на короткі дистанції передати буде доволі важко. Тому ви ставите там коротку дистанцію зв'язку, от, включаєте шифрований канал тільки, от, і передаєте. Таким чином вірогідність передачі інформації суттєво збільшується навіть при роботі під ребами. Тому всі просять не моторолки, а всі просять цифрові шифровані радіостанції, тобто рації. От. І гнатися за моторолками просто забудьте. Це вірогідність того, що ви їх купите, вона просто мінімальна, їх просто ніде нема. От. І витрачати по 40 тисяч гривень це просто ніякого сенсу немає. Ви просто, вам треба цифрові. Якщо ви хочете допомогти піхотинцю, купляєте йому лопату, обов'язково, спеціальну лопату. Ви купляєте йому цифрову радіостанцію, цифрову, тобто так, яка підтримує шифрований 40-бітний засіб зв'язку. 5-ватна, і це все, що треба. От вона стикується з моторолками. Нормальні зв'язки, він розуміє, як це зробити. І до цієї рації, якщо це нова рація в батальйоні, там, чи я не знаю, вам обов'язково треба купити додаткову батарею, тому що поки він спілкується, інша батарея на зарядці. І шнурок для прошивки. Це обов'язкові дві речі. Тому що якби рацію можна купити, вона відпрацює 12 годин напередку. От, і все, і ви нічого з нею зробите. Потім треба доставати, ставити в стакан, і все, вона не працює. Чому рації? Чому вони так треба? Тому що напередку глушиться весь зв'язок, а йому треба передати інформацію, наприклад, що перед тобою танк, чи змінилася там якась там, не знаю, ситуація, чи 300-й, чи щось, ну, щось трапилося, а це постійно тобі треба під обстрілами. Чи зміна позиції, не зрозуміло. Чи прикриття там, ти міняєш позицію, тобі треба під прикриття. Люди із-за того, що вони ніяк не можуть передати інформацію ні командиру, ні розрахунку, ні комусь іншому, ні евакуації, ні медикам в точці евакуації, нікому вони не можуть передати інформацію, вони просто під цими обстрілами виходять з окопу і починають бігти на 300 метрів під танчиками, під артою, під всім, чим хочеш. От тут і виходить втрати, втрати і втрати. Тому, коли ви купите зв'язок, щоб у кожного другого на взводі був зв'язок у хлопців, щоб вони не бігали там із окопу в окоп, передавали інформацію для коригування. Їм треба зв'язок. Не мотороли, а будь-що, а будь-яку радіостанцію. Якщо просять там моторолки і все, давай тільки моторолки, це в основному кажуть так командири підрозділів, там взводні, там всі інші, бо ну якби так, вони не хочуть розбиратися, вони знають, що от у мене є така дровиняка, вона працює, типу там всі діла. Але ну, немає моторол в Європі, немає моторол в Америці, їх немає ніде і вони коштують шалених грошей. За ці гроші можна купити там 6 дуже хороших рацій, ну, професійних, нормальних рацій, їх зараз дуже багато різних. Тому купляйте їх з запасом, ці рації, професійні, цифрові, на 5-ваттні нижнього діапазону VHF 133-174. 136-174. Це військовий діапазон. Ось, і ви врятуєте купу життів. Лопати плюс рації – це вже просто в два рази ви збільшите виживаємість одного піхотинця, який сидить на нулю. Іншим не треба ці всі речі. Ну, реально. Бо на нулю тільки в основному піхота воює. Всі інші, на жаль, їх там нема. От. Зараз воює, в принципі, артилерія і піхота. От. Тому, якщо хочете допомагати війні і перемогти в першу чергу, то допомагайте піхоті, бо на нулі, на жаль, тільки вона там в основному є. Далі, що треба для того, щоб піхотинець збільшив свої можливості і врятував собі життя додатково? Це очі. Очі – це або дрон, або бінокль. Must have
на взвод. Це бінокль з дальномірною сіткою, планшет з кропивою і тепловізор. От, я намагаюся, щоб кожен взвод мій піхоти, як аналі, мав цей комплект. Лопати, зв'язок, тепловізор на мінімум на кілометр, тому що є різні умови. Є умови, коли ти працюєш в лісі, там достатньо там, на 400 метрів тепловізор. Там можна, щоб на взвод, там, на кожне відділення мали там, по одному, по два тепловізора, якщо в лісі. Але взводний, чи командир відділення, чи командир взводу повинен мати один тепловізор, який бере мінімум кілометр. Тобто, щоб він бачив в полі, якщо це не ліс, а поле, на кілометр. Чим раніше ти побачиш кацапа, тим швидше у тебе є можливість відреагувати і щось з ним зробити. Якщо ти його не бачиш поночі, то починаються якби проблеми. Тобто, один, ідеально 1.5 кілометра теплак один у взводного повинен бути. Більше немає сенсу, такі теплаки серйозні. Теплаки, планшет з кропивою, от, щоб коригувати, щоб можна було передавати дані, рації, лопати і бінокль з дальномірною сіткою. Бінокль взагалі must have, тому що тобі треба дивитись там дальність. Тобі взагалі просто треба дивитися, що діється. Тобі треба видивлятись орлани, тому що вони на раніше попередній версії орланів, там 8-9, там вони літали на там кілометр, там кілометр 200, там, скажімо так, їх було чутно, там жужжання таке, як від мопеда, і їх було видно. То зараз вони літають. Попередні версії орланів літають там десь там 1200 метрів, то зараз 10-й орлан, він літає на висоті 2 і більше кілометрів. Він все бачить, він бачить силуети в тепловізор, навіть за листям, там дуже якісна оптика. Але ви його вже не бачите. Тобто ви, якщо вийшли на нову позицію, якщо не продивились в біноклік нормально небо, от, і почали копати, вам може прилетіти може отак от, одразу. І ви не будете знати звідки і як. Нова позиція, не побачили орлан, почали одразу копати. От, тому намагаються такі позиції обирати там під листям, під накриттям хорошим таким. От, маскувальну сітку накривають і починають копати. От, тобто, щоб орлан не побачив. І ну, таким чином ви можете уникнути. Тобто піхотинцю також треба очі так звані. Бінокль з дальномірною сіткою, один на взвод дальномірною сіткою, бо мало хто вміє їм користуватися. Але один на взвод – це якби достатньо. От. Тому що офіцер один на взвод ну, знайдеться і він буде знати, як працювати з цим біноклем. Бажано біноклів більше, але вже без дальномірної сітки. Планшет з кропивою обов'язково. Теплак один на взвод на кілометр чи 1.5 кілометра. Ідеально це квадрокоптер. Ідеально. Але ну, то вже як вийде. І таким чином ви вже зробите виживаємість піхотного підрозділу суттєво вищою. Це основні елементи, які дійсно зроблять живучість суттєво вищою. От. Я намагаюся це робити. Я привожу тільки на там, першу лінію чи контрольно-спостережні пункти. На ноль я не виїжджаю на самий, бо там просто сразу заколпашать. Якби, от, тому я ловлю якби, піхоту там, я визвонюю їх через 5-10 людей, там, хто є в хаті, я привожу там, скажімо, там, тому, хто є в хаті на даний момент, скажімо так, якщо це порядна людина. І таким чином я дійсно знаю, що я визвонюю цих людей напередку тижнями, я чекаю, поки дойде повідомлення, можете відповідати раз в 4 дні. От. Але от таким чином я довожу прямо в руки те, що їм рятує життя, просто напередок. По-іншому, ні через які заявки, ніхто не буде тижнями видзвонювати цих людей, які на нулі. Ніхто не буде. Мало того, їм заявки ці не дадуть. От. Навіть якщо отримати цю допомогу від волонтерського фонду, тим самим самі волонтери, вони самі хочуть завозити від цих фондів напередок, особисто в руки віддавати. Вони не мають змоги і можливості це зробити. Просто. Це тільки треба туди привезти, визвонювати тижнями, домовитись на якийсь день. Тим, ви можете домовитись тільки в попередній день за оцей, тому що їх можуть зірвати в будь-який момент напередок. І таким чином ви можете допомогти дійсно війні. По-іншому, коли ця людина стоїть на першій лінії, з нею постійно зв'язок є,
вона частенько виходить, вона може вільно пересуватись там між населеними пунктами. Вірогідність того, що ця людина дійсно воює, дуже низька. На жаль, ви так не допомагаєте війні. Ви навпаки тормозите всі процеси, тому що ці всі речі треба на нулю. Там вони воюють, там вони перемагають. Просто піхотинець тим, що він живе, він вже хірячить купу танків. У ССО, у більшості підрозділів, у мене знайомі є, може бути одна операція на місяць. Це нормальна ситуація, я прекрасно розумію. Моя піхота фігачиться цілими днями під танками, під обстрілами. Просто за рахунок того, що вона живе, вона вже хірячить кучу техніки і всього, чого захочеш. Тому тут просто треба зрозуміти, що і їй треба набагато більше, ніж іншим, і вони втратять це все через тиждень, і це нормально. От таким чином ви можете допомогти перемогти. От. В інших випадках це просто 5-10 тіплак, який піде, може, там, не знаю куди, може, не піде. От. Але воювати він, те, що буде, це вірогідність дуже мала, от, на жаль. Ну, так от. Що ще хотів сказати? Кажи. Да. Та все сказав. Друзі, з нами був В'ячеслав Доброта на Face News, і він нам розказав секрети, як правильно приближати перемогу. Да. Перемагаємо і допомагаємо армії. Да. Слава Україні. Героям слава.